ДТП у Вознесенську. Травмований у лікарні. Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! На Миколаївщині в дорожньо-транспортній пригоді травмувалось 11 людей. До Вознесенської районної лікарні доставлено 9 людей. Зараз там залишається одна доросла людина. Інших відправили додому, говорить головний лікар Володимир Красьоха. Один дорослий чоловік госпіталізовано, інші після обстеження направлені на амбулаторне лікування. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до позбавлення волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі встановлюються всі обставини події, триває слідство. Нагадаємо, вчора у Вознесенську зіткнулися автомобіль Hyundai та міський рейсовий автобус, який курсував за маршрутом Сирзавод, 3-й мікрорайон. У автобусі було 15 пасажирів. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. Нововведенням в законі про житлово-комунальні послуги говорили під час брифінгу в Миколаївській міській раді за участі директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва та директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. Відповідно до закону, користувачі послуг мають заключити договір з постачальником. Перший варіант – це те, що договір майже такий, як був, це водопостачання та водовідведення. Одна модель без використання внутрішньобудинкових мереж. Друга модель використання – це з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж. Третя – це спільна власність, тоді, коли вирішує ОСББ чи управляюча компанія. Так, і також з використанням внутрішньобудинкових мереж, але без або без використання. От є ці зараз 4 моделі. Договір необхідно заключити до 1 травня 2020 року. Інакше договір з мешканцем буде підписаний автоматично. Крім того, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, споживачі сплачуватимуть абонплату. Абонплата – це плата за абонентське обслуговування. Вона буде в себе включати абонентське обслуговування та заробітну плату, банківські послуги, послуги зв'язку, амортизаційні витрати, бланки договорів повідомлень, оргтехніка обслуговування, електроенергія та необхідні ТМЦ для виконання цієї роботи. Розмір абонплати поки що розраховується. За словами Бориса Дуденка, ймовірно, сума вже з'явиться в квитанціях за жовтень. Кабінетом міністрів визначений граничний рівень цієї абонплати. Вона складає на рівні десь 28 гривень на один прилад обліку. Да, це граничний рівень. Яка вона буде по нашому підприємству, ми прораховуємо, тому що для кожного міста вона окрема, залежить від кількості абонентів, залежить від тих витрат, які є на обслуговування абонентів. Нагадаємо, 1 травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. Закон визначає, що абонентська плата призначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцями послуг укладено тільки індивідуальний договір. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Команди, які ще не перемагали у новому сезоні Суперліги, зустрілися у спорткомплексі «Надія». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у першому домашньому матчі чемпіонату України зустрінуться з новачком елітного дивізіону – харківськими «Соколами». Початок матчу залишився за господарями. Харківські «Соколи» зуміли набрати перші залікові бали тільки наприкінці 3-ї хвилини 4-ті. Як наслідок, ривок корабелів 11-4, який зупинив тренер гостей Володимир Коваль, взявши тайм-аут. Потім 4 очки поспіль набрав центровий Миколаєва Олексія Дедіран. Гості відповіли активністю американських легіонерів Зака Джексона і Джека Тіга. На першу перерву команди пішли за рахунку 21-14 на користь господарів. У 2-й чверті гості вже на 2-й хвилині зуміли рахунок зрівняти. 3 поспіль дальніх забили Зак Джексон та Віталій Бояркін. Корабели зуміли ще раз відірватися у рахунку. 7 очок поспіль набрав Олексій Онуфрієв. Харківські «Соколи» не відставали. Зусиллями Джека Тіга та Олександра Тарасенка гості виграли 2-ю чверть. А загалом пішли на велику перерву, поступаючи з різницею 1 бал – 32-31. Початок 3-ї чверті – на 2 очки Максима Луценка, енд-ван від Олександра Тарасенка.
Всередині 10 хвилинки гості протягом 3 хвилин не вражали коші Корабелів. Як наслідок, на останню перерву команди пішли за рахунку 62-53. Майже до останніх хвилин харківські «Соколи» не могли скоротити дистанцію, але результативна гра Віталія Бояркіна, Джека Тіга та Зака Джексона дозволила гостям не тільки відігратися, а й вперше вийти вперед 72-73. За 66 секунд до фінальної сирени Максим Луценко знову вивів вперед миколаївців. У наступній атаці господарі не зуміли збільшити свою перевагу, тому останнє володіння гри було у харків'ян. Спробував принести перемогу своїй команді розігруючий Зак Джексон, але подвійний захист господарів був успішним. У підсумку перемога Миколаєва 74-73. У цілому гра, чесно кажучи, для тренерів це була дуже паршива гра, м'яко кажучи. Для вболівальників була інтрига, і всі переживали, і всі хвилювалися за підсумок гри. І тому, можливо, за цими емоціями люди і приходять сюди. Гра вийшла такою, як ми і очікували, тому що після двох поразок, після того, як у нас поки що не налагоджена командна взаємодія, через те, що легіонери тільки приєднались до нас на останній частині підготовки, буквально перед чемпіонатом. І награного зв'язку, награного розуміння гри, розуміння один одного ще як такого немає. Я очікую кращого і більшого. Наставник харківської команди Володимир Коваль говорить, деякі відрізки гри підопічних йому сподобались, але через помилки і тиск вболівальників не вдалося досягти бажаного результату. Гра була цікавою. Програли. Припустилися багатьох помилок, особливо у третій чверті у захисті. Мені сподобалась четверта, тому що ми продемонстрували характер. Програючи 10 очок, ми повернулися все ж таки у гру. Що непросто робити у цій залі за такої підтримки. Зіграність вже є, не вистачає концентрації у захисті, у першу чергу, і розмов між нами. Вже завтра муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Дніпро. Найближчий матч харківської команди відбудеться 8 листопада. Підопічні Володимира Коваля прийматимуть лужницький «Хімік». Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого дня та перемог. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. На все добре.